пружні вуса антен проростають з-під шкіри землі, наче ноги в ковчег крізь потоп у новітній початок. Залишається профіль на кожнім листковім чолі, і в час шириться видих тебе звідусіль обійняти і підняти на силі живою водою натхнень поміж кільцями вшир твердо йдучим зламаних років поперек твого слету. Над болями скручених вирв чистим аркушем дня застеливши для тебе планету.